кровати. Також знову вправою. Бажаємо Єві удачі. Дуже красива гімнастка. Фактурна. Зараз мають можливість повболівати. На жаль, якби був повний палац спорту, я думаю, що тут підтримка взагалі була б шаленою, оскільки дуже артистично Єва виконує всі свої вправи завжди, а ця для неї взагалі, думаю, буде новою візитівкою. Да, дуже інтересне упражнення. Всі в залі дуже емоціонально зустрічали її, підтримували. Также у нее не все вийшло, но шикарне исполнение вращений, максимальна амплітуда на прыжках. Хорошее у нее исполнение было и в предмете.